Самое главное – это представить нашу страну на конкурсе «Міс Міра» достойно. Так, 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 так. А якось спеціально готують до конкурсу «Міс світу»? От як взагалі відбувається підготовка? Якась особлива вона є, чи от просто от це титул «Міс України» є? Далі от на «Міс світу»? Ні, у мене є к чому стремитися, це підтягують мої знання англійського язика і готуються бути упорними. Ну, ви знаєте, бувають такі стереотипи, коли люди от, дивляться якісь там конкурси краси, мовляв, ну це все лише дівчата роблять заради кар'єри, або заради того, щоб якось вдало вийти заміж, або таке інше. Ось, можливо, ваша місія була якась абсолютно інша? Ну, у мене була зовсім друга місія. Я просто дійсно дуже хочу представити достойно нашу країну на Міс Міра, показати, що у нас дуже красиві дівчата, і в даній ситуації в країні просто хочеться, щоб у нас було все мирно і було мирне небо. Все ж таки краса врятує світ, да. Це вже точно не стереотип. Вот у меня к вам вопрос такой мужской. У Юли, как она рассказывала, где-то года два ушло на то, чтобы принять вот то, что мужчины делают при ее виде. У вас какое время занимает, как бы вот вернуть человека в реальность? Мужчина, вы спросите что-то. Мужчина, вы меня... Вы же гаишник, в конце концов. Что вы хотели? Вот у вас бывают такие ситуации? Что вы делаете, когда... Боже, вы такая красивая. Просто говорю спасибо большое за комплименты. И все? Да. Вы даже не поддерживаете своих поклонников? Нет. Нет? Номер телефона дать, можливо, колись комусь ну, кстати, да, вот дежурный номер телефона. Красивые девушки вот вечно дают там, ну, мне, во всяком случае, там, давали. Только жена согласилась дать нормальный номер, а так давали там прачечная, там, в прокуратуру я трижды дозванивался. Если вам обращаются, говорят, что дайте номер телефончика, вы вот знакомитесь? Нет, я не даю номер телефона. Нет? Молодой человек есть? Давайте, розбійте серце поклонникам. Журі вже все знає. Є молодий чоловік? От всі карти. Ні? Ні? Шанси є. Павел сидіть. Насправді, ми навіть з кінофільмів знаємо про те, що нібито там десь в гримерках у дівчат постійно якісь склоки, хтось комусь намагається десь там підкласти якусь свиню і те інше. Як це відбувалося на конкурсі «Міс Україна»? Все було спокійно? Ну, не було спокійно, було волнення, паніка, але такого нічого кардинального дівчатки не робили. Не ламали каблуки, там волосся не видирали. Тобто ми можемо сказати, що дружба між учасницями конкурсів таких красив, вона все ж таки існує? Так, да, вона була.